Дякую. Що сама найгірша помилка в цьому всьому, яку ми сьогодні маємо? Це що міська рада в першу чергу повинна бути ініціатором. В першу чергу. Не повинна бути сьогодні ні Космина, ні Свобода, ні Батьківщина, ні інші абсолютно політиці. Я маю на увазі і хтось інший. А повинна бути міська рада в тому. По-перше, вся Україна учиться. Сьогодні сміття не тільки в Ківерці. Ви почитайте сьогодні по всій Україні, де є. Але люди ініціативно вже працюють. Зайти в сайт, подивитися інформаційні матеріали. Люди починають ініціативно працювати. Досконале наше законодавство, недосконале наше законодавство, але все рівно створюється в міських радах і положення, і ті роздільні сміття, і то все. Вже стараються вхватити те, що є. Тому що якщо ти йдеш чуть-чуть впереді паровоза, то ти вскочиш в ту струю, то можна тоді і готуватись. Десь то Євросоюз, вже десь там можна ці гроші взяти. А якщо в нас нульовий варіант, звичайно, починають підключатися інші структури, звичайно, починають підключатися ініціативні люди. І тому воно виникає. Повірте, ми були на тому слуханні, я скажу свою думку. Мені теж не зовсім це сподобалося, що сьогодні зібралися ми там в залі, і ви, як мальчик побиття, стали. Давайте розказуйте. Перший пункт, другий пункт, третій, що ви зробили, що ви так далі. Ви є голова. Ви сьогодні є публічна людина в нас у Ківерці. Ви так не маєте права. Сьогодні таке має бути відношення. Має бути спільний діалог. Ми маємо спільно поспілкуватися. Ви вислухали мою думку, я вашу вислухала, і ми приймаємо якесь рішення. Або винесли на осуд, і це люди рішають. Практично допомагають тому всьому. Бо дійсно ми сьогодні потопаємо в тому смітті. А в нас воно відбувається чомусь отакими якимись викладками. Тому сьогодні, я вам ще раз кажу, ми закінчуємо цей рік, 2014 рік. Люди вже почали з 1 січня 2014 року. Ми сьогодні маємо ці місяці активно попрацювати при вашій тій кількості людей, які сьогодні в міській раді. А чому я вам так вимовила? Бо ми сьогодні на безоплатній основі, то, що там дехто критикує чи не критикує, хоча в Польщі ми цікавились, то депутати отримують за те, що вони приходять на сесію, вони там щось отримують. Ну ми не за це сьогодні. Бідна держава, Бог з ним. Бідна держава, треба думати. Але сьогодні є робочий апарат, який сьогодні є на заробітній платі, який сьогодні має визначено чіткі бути обов'язки кожному, хто чим має займатися, і готувати оці всі рішення, готувати це все виносити на сесії. Можливо, тоді буде активніший депутат підключатися, і ми маємо це вирішувати самі. Ми маємо, ніхто за нас не вирішить, абсолютно. І воно, і ти тоді у вас є з чим ти йти до людей і розказувати людям і починати цю роботу. Тому так воно повинно би бути, і не щоб хтось нас не підміняв. Це обов'язково. І з другої сторони, вже скільки разів ми ведемо. От ви навіть сказали, що ми хочемо ввести там, може, з 1 січня по благоустрою людину. Так. Скільки ми раз говорили? Давайте вивчимо питання. У вас теж в апараті є люди. Вивчимо питання. Чи можливий варіант сьогодні вас увести? І я, наприклад, рахую, що сьогодні одну людину ввести по благоустрою – це не зовсім вирішення всіх питань. Абсолютно. Це має бути конкретна інспекція, хоча б з двох людей у нас складатися, яка наділити її права, які ми мали би тут затвердити на сесії. Чи вона має би бути організатором у міській раді сидіти цих всіх питань і підключати у ті рейди, і ще там, припустимо, якісь питання по вивезенню тому сміття, і всіх абсолютно, і дійти до підприємств, і дійти до фізичних осіб, і дійти повністю на території міста повинні мати то право. І з таких чином ми повинні. І теж законодавчо. Та тоді не буде виникати тих ілюзій, що а законодавчо це правильно чи ні? Бо люди сидять, читають закони. Вони сидять безпосередньо, енергійні люди повинні сидіти і вичитувати ті всі закони. І разом з тим вони повинні робити ту базу, яку треба винести на сесію. І його затвердити. Таким чином ми повинні ввести ту роботу. Тому я говорю, якщо перебудовуємося, перебудовуйтесь повністю в корні. Вивчайте свої, я не хочу підміняти, Володимир Володимирович, там казати вам, ви є голова. Будь ласка, є ваш штат, вивчайте всі посадові інструкції, шукайте резерви серед своїх людей, хто загружений, хто не загружений, більш-менш, що міг би ще на нього докласти тих обов'язків. Потрібно вам більше людей, давайте будемо виходити законодавчо. Сьогодні нормативні документи по збільшенню чисельності в основному всі формуються для місцевого самоврядування, як документ, який носить характер рекомендаційний. А раз рекомендаційний, то все рівно подивіться. Я вже сиділа, якось подивилася. Чисельність міської ради до 15 тисяч чоловік має право штат мати від 15 до 23 чоловіки. Тобто є в нас резерви, навіть по тому рекомендаційному характеру, що треба давати. Я сьогодні не думала, що люди сиділи отут і, припустимо, закидані суботами, неділями звідси не виходили. Понятно, що в кожного є режим. Так само і, наприклад,
до цього часу от були в нас, я не захищаю сьогодні, ми критикуємо людей, може десь не підготовлені документи, але до цього часу в тому скликанні було в нас секретар виконкому і секретар ради. Да? Я розумію, що можливо і Рада не так часто проводила засідання, можливо не були вони щомісячні, щоб підготовити, можливо було щось трошечки інше. І було два. Зараз ми зробили один. Плюс ми давали сайт, який хочемо теж. Сайт теж у вас хтось повинен наповнити, хтось повинен слідкувати за ним. Буквально я вже так взяла це слово і вже продовжую цю тему. І хочу сказати по-іншому. Ми були буквально 23 жовтня разом із Леонтієм Степановичем і Людмилою Пам'яною на такому громадському програму другого громадського форуму «Місцевий депутат, відповідальний представник громади». Таке проводили наші ті Центр політичного аналізу. Да, які до нас приходили, ви бачили їх, хто приносив нам анкети, то те все. І вони от свою показували роботу, ну як показували, вони підсумували ту всю роботу. Вони сьогодні, ну ведуть мову, так, дійсно в нас, от самоорганізація законної в нас практично не виконується. Ми сьогодні тільки перші щось там паростки починаємо його робити. Да? Але в принципі я думала про те, що громади в основному не ініціативні самі. Тобто ведеться мова, що депутат має йти до громади, до своїх виборців, абсолютно. Задавали питання. Якщо сьогодні по округах, зрозуміло по округах, якщо сьогодні має свій округ, якщо сьогодні на вибрані по політичних партіях, це повністю всіх. Ви подивіться, в нас є сайт, бо потім і сайт характеризувалися. У нас є сайт. Да, ми зробили його, наповнили його. Я знаю, що є, розглянули його на виконкомі, затвердили ще положення. Знаю, що там розподілили розпорядження, хто там має наповняти його. Але подивіться, чи він так наповнюється. Якщо я подивлюся економічну сторону, бюджет висить 2012 року. Вже в нас є, слава Богу, виконання, 2013, і все, він має бути живий. З другої сторони, скажіть мені у сайті, крім прийомних днів, голови і заступників, у нас нема депутатів прийомних днів. Хоча ми з вами всі абсолютно отут виясняли, писали, кому вигодно, кому не вигодно і так далі. Я, наприклад, розумію, якщо сьогодні є прийомні дні, і в нас визначені, вони повинні бути на сайті, і ще можливо навіть кожен раз десь там, поки людей навчити, то кидати документи такі, ну, наприклад, ще сайт є і Дужича, вже і сайт є наш, вже є інформаційний портал району, хай би там звучало, що такого-то часу проводить там прийомний день такий-то депутат округу такого. Звертаємо увагу до жителів такого. А якщо там, припустимо, депутат, який сьогодні в цілому по місту Ківерцях, значить такий-то. Поки навчити людей, ну щось ми повинні починати. Бо як ми не будемо зближуватися безпосередньо із виборцями, у нас роботи не буде виходитися абсолютно. Тобто має бути такі. І прозорість тоді виникає, бо складалося з трьох моментів. Це відповідальність депутата, прозорість депутата і відкритість депутата. Тобто відкритість, я розумію, ми на сайтах маємо теж в деякій мірі друкувати. Зрозуміло, легше сьогодні в області це говорити, в наших містах обласного підпорядкування, там онлайновський режим, сесія, там всі видно, хто як голосує і так далі, у нас трошечки до цього ми ще не дійшли. Але принаймні, ось таких моментів, що ми вже використовуємо оті безкоштовні сайти, ми повинні вже в деякій мірі їх використовувати і займатися ним. І повірте, якщо так, навіть ця робота теж не на зовсім належному рівні, ще так в області дуже. Вони мають шести, по-моєму, цих рад, в тому числі і Ківерцівська туди входить. То ми не зовсім на поганому ще місці. Через отой сайт ще так десь в деякій мірі проскакувалася іде якась там хвальба трохи, що ми ще висвітлюємо інформацію, що ми є. Ще гірше люди мають. Ще навіть назвали слово, вжили, що деякі цей ради районі навіть паразитують на сайтах районних адміністрацій, то ті були представники з тих, хто зразу вони, ну, трошки сприйняли то таку критику, паразитують слово, розумієте? Ні? І всі вони там завіряли, що вони там будуть щось поправлятися, робити і так далі. Тобто ми повинні це все розвивати і ми повинні все рівно подавати. Отака. Ну, але я вже не буду зупинятися більше часу, бо говорили нам півдня, то якби починати, то дуже швидко. Але що наші обов'язки? То, що відкритість, то, що прозорість і практично звітність. Обов'язково. Це є законодавство визначене. Ми повинні свої звіти щорічно, один раз в рік, описати свою роботу в звітах і практично їх розміщувати. Є на сайті міської ради, ми можемо на сайті пошти, на сайті іншому розміщувати ці обов'язкові звіти. Це теж така одна із умов.
Пане, якщо можете доповнити, чоловіка. Дуже дякую.